Ця порція виключно для сина. Мабуть, усі діти люблять кетчуп, і я його готую ось так. 1,5 кілограми помідорів, 150 грамів цибулі, 300 грамів перцю і 500 грамів яблук. Все тушкую до м'якості, а потім перебиваю погружним блендером та перетираю через сито. Повертаю кетчуп на вогонь, а сама підготовую спеції. 1 стакан цукру, 1 столова ложка солі, 1 четверта чайної ложки кориці. Засипаю до кетчупа і проварюю хвилин 10, а потім додаю 25 грамів 6% винного оцту. У 50 мл холодної води розвожу 15 грамів крохмалю і вливаю до кетчупу. Проварюю ще 3 хвилини і розливаю по стерилізованих баночках та закручую. З цієї порції вийшло 4 півлітрових баночки, 3 закрутила, 1 залишила поїсти. Кетчуп вийшов насичено-червоний, смачний та солоденький. Все так, як люблять дітки. А на приготування я витратила менше 1 години.